Scalf pin, tie pin. Шпилька для кроватки. Mr. Brown has got a tie pin. У містера Брауна є шпилька для кроватки. Mr. Brown's tie pin is golden. Шпилька для кроватки містера Брауна золота. Mr. Smith doesn't have a tie pin. У містера Сміта немає шпильки для кроватки. This gentleman has a nice tie on, but he hasn't got a tie pin. У цього чоловіка гарна краватка, але немає шпильки для краватки. Does your father have tie pins? У твого тата є шпильки для краватки?